тому пікеті під ОВА. І ще одного героя, того, хто був причетний до системи «Шлях». Михайло Міхнік, його оголосили у розшук. Засудженого до 5 років ув'язнення Михайла Міхніка оголосили в розшук. Нагадаємо, що спершу керівник громадської організації «Корпус сприяння армії», екс-депутат Рудківської міськради отримав 3 роки умовно терміну, але прокуратура оскаржила надто м'який вирок. Суд підтримав пропозицію прокуратури і 25 вересня Міхняка засудило до 5 років ув'язнення за незаконне переправлення чоловіків за кордон через систему «Шлях». Після цього у поліції був місяць на його пошуки для затримання. Але він досі на волі, при цьому донедавна публікував фото з прогулянок Львовом в свою інсту, яку він навіть не закрив. Хоча, як пишуть дописи, що на останніх фото він не дуже веселий. У підсумку сьогодні, точніше вчора, 8 листопада, Михайла Міхняка офіційно оголосили в розшук. Ну і існують вагомі підстави вважати, що до діяльності Михайла Міхняка причетний теперішній виконуючий обов'язки голови облради Юрій Холод, про що писали наші гроші. І нагадаємо ще раз, про що, в чому звинувачували Михайла Міхняка. Його визнали винним в організації незаконного переправлення чоловіків за кордон через систему «Шлях», внаслідок чого понад 20 чоловік призовного віку виїхали з України. Викрити цю схему допоміг мешканець села Сприня Самбірського району, який розповів поліції, що Михайло Міхняк брав по $1000 з особи за такі послуги. Ну і вже сьогодні його оголосили у розшук, а на сайті МВС у розділі «Особи, які переховуються від органів влади», датою зникнення у його профайлі вказано 8 листопада, тобто вчора, коли його офіційно оголосили в розшук. Тобто до того, коли він більше місяця після вироку суду відкрито публікував фото з прогулянок Львова, він ще не зникав. Ну і наші гроші пишуть, що чомусь на сайті МВС дублюються дані персони російською мовою. Звертаємо увагу.